Цього ж дня у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша паралельно відбувався баскетбольний турнір серед чоловічих команд з нагоди Дня міста. Участь у турнірі взяли команди Карпати, Галич і Петколич. За підсумками змагань перемогу святкувала команда Галич, на другому місці Карпати і на третьому Петколич. Нагороди переможців та призерів завідувач сектору молоді та спорту Наталія Гудима. Гравці були нагороджені кубками і медалями за фінансової підтримки Бродівської міської ради.